День війни. Наш єдиний марафон триває. Нині для вас працюють команди ICTV та СТБ. 1 мільярд 700 мільйонів людей, тобто кожен п'ятий на землі, може опинитися у злиднях і постраждати від голоду. Це ціна, яку світ платить через війну, розв'язану Росією в Україні. Про це заявив генсек Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутеріш. За його словами, хоч основна увага зосереджена на наслідках війни для самих українців, криза матиме і глобальний вплив, та навіть загрожує зруйнувати економіку країн, що розвиваються. Адже Україна серед найбільших експортерів пшениці, ячменю, кукурудзи та соняшникової олії. І з початку року ціни на зерно вже зросли на 30%. Усесвітня продовольча програма попередила, що в неї недостатньо ресурсів, щоб нагодувати тих, хто цього потребує. Dear friends, above all, ця війна має закінчитися. Українці не повинні терпіти те насильство, яке їм завдають. А найуразливіші люди в усьому світі не мають страждати в черговій катастрофі, за яку вони не несуть відповідальності. Ми повинні спільно змусити, щоб зброя затихла, та прискорити переговори про мир для людей України та для людей в усьому світі. Росія збільшує кількість літаків та артилерії на східному кордоні, обстрілює українські позиції на Донбасі та намагається атакувати відбиту нашими воїнами Осокорківку на Херсонщині, але успіху немає. Про це повідомляють у Генштабі. Запеклі бої точаться у районах Слов'янська, Попасної та Курахового. Ворог і далі безуспішно штурмує захисників Маріуполя. На тимчасово окупованих територіях Донбасу загарбники відновили примусову мобілізацію. Російське командування поставило завдання – залучити у війську до 70 тисяч осіб у так званій ДНР. Але завдання провалене. Показники вдалося виконати тільки на 20%. За добу на Харківщині від ворожих обстрілів загинуло 4 людей і ще 10 травмовані. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Найбільше втрат у Немишлянському районі Харкова, де ворог ударив по багатоповерхівці. Загинули 65-річна жінка та двоє чоловіків 20 та 30 років. Російські війська інтенсивно обстрілюють Харків, б'ють по житлових кварталах і вдень, і вночі. Ворожі ракети летять у будинки Північної Салтівки, 602-го мікрорайону, ХТЗ та поселищу Жуковського. Далі кадри, як окупанти знищують центральний парк міста, дитячі каруселі, гойдалки та гральні майданчики. Я кожен день об'їжджаю Харків і бачу всі розрушення, які наносять нашому місту російські агресори. Многі райони прийдеться відстраювати заново. Це будуть сучасні дома, построєні по самим останнім технологіям. Та Збройні сили України поступово відтісняють ворога від Харкова. Контрнаступ триває на Роганському та Дергачівському напрямках. Українські військові знищили 2 літаки, які атакували Харківщину, підбили 40 одиниць ворожої техніки. Триває евакуація жителів Лозової та Барвінкового. Містечко Оріхів, що за 50 кілометрів від Запоріжжя, тримає оборону. Окупанти навмання гатять по будинкам, утім містяни вірять у своїх оборонців і у те, що за всі злочини російських військових чекає покарання. Це синові прямо у спальні. Цей уламок ворожого снаряду ледь не вкоротив віку панові Сергію та його дружині. У будинку пошкоджений дах та вікна. І криша була, ми туди перелазували, вікна повибивало. Пані Марія після ворожого обстрілу залишилась без хати. Через влучання вона вигоріла ущент. Утім, своє понівечене житло жінка не полишає. Я ночувала тут. Тут ночувала. Шубу оділа, носки оділа, халат наверх, шапку на голову, вперед. Свої позиції російське військо облаштувало ось за цією розтрощеною фермою, що на околиці містечка. У Оріхові практично щодня по кілька разів обстріли відбуваються із ствольної артилерії 122-го і 152-го калібру, так і з танків. Ну, дві атаки за останні кілька тижнів, дві атаки були із боку російської армії, тобто вони хотіли зайти в місто, захопити місто, але були відкинуті. Під ворожу канонаду на місцевому базарчику торгують люди. Держимося, віримо в них, в Україну віримо, скажімо. Оріхівці певні, постійні обстріли міста – то ніщо інше, як прояв безсилля російської армії перед Збройними силами України. Це вони свою показують оцю, ну, я не знаю, слабость. Звісно, у вас дитина буде боятися, і жінка. Ви знайдіть собі подобних і показуйте свою силу.
Горіхівці кажуть, розбомблені хати відбудують, а за заподіяне зло окупанти обов'язково відповідатимуть. Які стріляють. Як прийшли, так і уйдуть. І те, що вони нам несуть, хай Бог їм дасть, все сповна. Капелька-капелька, тютелька-тютелька. Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна», марафон, єдині новини. Противники далі втрачають оснащення та особовий склад. За 50 днів повномасштабного вторгнення ворог втратив майже 20 тисяч вояків, 753 танки, під 2 тисячі бойових броньованих машин, 366 артилерійських систем та 122 реактивні системи залпового вогню, 64 засоби протиповітряної оборони, 160 літаків та 144 гвинтокрили, 134 безпілотники, майже 1500 автомобілів та 7 морських суден. Зокрема, Росія втратила один із найбільших військових кораблів із часів Другої світової. Крейсер «Москва» підбили напередодні в акваторії Чорного моря ракетами «Нептун». Крейсер зазнав значних пошкоджень. Уночі екіпаж ворожого судна почав подавати сигнали СОС. Чи вдалося комусь врятуватися, наразі невідомо. Флагман Чорноморського флоту Росії отримав суттєві пошкодження. Виникла пожежа. Інші одиниці корабельного групування намагалися надати допомогу. Але шторм і потужний вибух боєзапаси перекинули крейсер, і він почав тонути. Додам, що це саме той ворожий корабель, який у лютому брав участь у захопленні острова Зміїни і який був посланий нашими військовими у відомому напрямку. Втрата Москви – нищівний удар для Росії, сказав CNN капітан американських ВМС у відставці Карл Шустер. Більшого удару по репутації і моральному духу флоту могла би завдати тільки втрата підводного човна з балістичними ракетами або авіаносного крейсера «Кузнєцов». Українські захисники підірвали місце з ворожою колоною, яка прямувала в місто Ізюм. Кілька днів тому на Харківщині ЗСУ помітили, як періодично росіяни підвозили підмогу своїм в Ізюмському напрямку. Наші провели розвідку, визначили місце для інженерної засідки. Це був міст на в'їзді в Ізюм. Українські воїни розрахували необхідну кількість тротилу, встановили заряди і очікували на ворожу колону. Як наслідок, загарбники втратили бронний автомобіль «Тигр», «КамАЗ» і три «Урали». Підвозити допомогу цим маршрутом більше не зможуть. На Київщині правоохоронці затримали 62-річного жителя Кривого Рогу, який допомагав ворогу під час окупації Бучі. За даними поліції, чоловік приїхав до міста, що під Києвом, наприкінці лютого. Жив у родичів і став на бік російського війська. Разом із ворогом він патрулював місто, тероризував людей, залякував зброю та навіть катував тих, хто відмовлявся коритися окупантам. Останній погрожував мешканцям фізичною розправою та надавав інформацію Збройним силам Російської Федерації стосовно обстановки у місті. Також даний чоловік знаходив місця та надавав їх Збройним силам Росії. Ці місця були найбільш вигідними для ведення вогню. Крім того, посібник здавав ворогам місця дислокації українських військ. За державну зраду чоловікові загрожує довічне ув'язнення. Напередодні президенти Литви, Латвії, Естонії та Польщі відвідали Бородянку. Їм показали масштаби руйнувань, спалену російську техніку та гуманітарний штаб у центрі селища. Сама Бородянка потроху, наскільки це можливо, намагається повертатися до мирного життя. У селищі частково відновили газопостачання, сюди повернулися рятувальники місцевої пожежної частини, а жителі Бородянки почали виходити зі своїх домівок. Сергій Єременко далі. У самому центрі Бородянки, там, де раніше був сквер, відтепер і гуманітарний штаб, і центр керування розбором завалів. Тут люди з усієї України. За три десятки хлопців з Новоград-Волинського готують плов і для бородянців, і для рятувальників. В іншому наметі роздають харчові набори та ліки. В черзі за гуманітарною допомогою місцева жителька пані Люба. Вона була в російській окупації від першого дня. Все, що в мене ще й будуть десь показувати. Пані Люба, попри пережите, не втратила ані почуття гумору, ані життєлюбства. Хоча, зізнається, це їй вдалося
непросто. Важко пережили. Боялись виходити з хати, бо вбивали на масиві, десь чи снайпера, чи де вони, хлопці молоді гинули. Але я отак загляну, побачу трупа, дай в хату бігом назад. Від першого дня звільнення Бородянки сюди повернулися місцеві рятувальники. В приміщенні їхньої частини увесь час окупації жили російські військові. Після них довелося декілька днів усе прибирати. Лише сміття звідси вивозили на двох вантажівках. Між лісками все було в пляшках пустих з алкогольних продуктів. От. І вони прямо спали на ліжках і зразу справляли свої потреби під ліжками. Відзначилися окупанти і на меморіальному комплексі, який в півсотні метрів від пожежної частини. Жертвам фашизму, розстріляним в період окупації. Це пам'ятник на місці братської могили тих, хто тут, у Бородянці, загинув у роки Другої світової війни. Війни, перемогою в якій так пишається Російська Федерація. Пам'ятник цей, так само, як і 98% житлових будинків в центрі селища, зазнав пошкоджень від рук тих, чиї предки майже 80 років тому звільняли Бородянку від нацистів. 8 будинків у центрі знищено повністю. Зараз тут працюють ДСНСники, розбирають завали. За час своєї роботи в Бородянці знайшли вже тіла 22 людей. З-поміж них є і діти. Ми знайшли фрагментарно тіла діточок, але там працюють працівники поліції і з'ясовують вже. Ну, про цю тему не хочеться говорити. На місце ще одного окупантського злочину їдуть президенти Литви, Латвії, Естонії та Польщі. Гітанас Науседа, Егілс Левіц, Алар Каріс та Анджей Дуда. Тут також було 2 авіабомби, 250 кілограм за цим будівлю і цим будівлю. Підступитися до них практично неможливо через кількість охорони. So you checked all the buildings? Ви перевірили вже всі перевірили, так? Ми не можемо добратися в підвали. 15 хвилин і президенти вертаються в Київ. Ця подія лишається геть непоміченою для тих, хто стоїть в черзі за гуманітарною допомогою. 77-річна Надія Онисимівна, яка себе називає бабою Надею, не знає жодного з-поміж високопоставлених візитерів, бо, сумно жартує, весь цей час цікавилася не міжнародною політикою, а способом порятунку від обстрілів. І в погребі, і в сараї, і на полу в будинку. Ховалася зі своїм 85-річним чоловіком у власній хаті, в яку одного разу вдерлися окупанти. Вирвати двері, побито все, вікна побиті, забори поломані. Ну, страшне. І ще каже, дід, не бойся, ми мирні люди. Ну, це ж війна, якщо б ви відкрили двері, значить не ламали б. За час окупації росіяни ще кілька разів приходили до них попросити їжу. Увесь цей час з ними говорив лише чоловік Надії Онисимівни, а дружину свою ховав. Боявся, що окупанти можуть її вбити. Вони заходили, але я їх не бачила, бо дід впереді був і нічого не говорив, що ще й баба є. Сергій Єременко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини. Почекати кілька місяців із поверненням просить жителів Київщини Бучанська міськрада. Там кажуть, сапери ще не встигли знешкодити всі пастки, які по собі лишили росіяни. Йдеться не тільки про небезпечні боєприпаси, розтяжки, а й про міни, які детонують без фізичного контакту. Мерії кажуть, вони мають спеціальні сенсори та можуть вибухнути, коли повз них проходиш із телефоном. Працюють на батарейках, які за місяць-два розрядяться. Тих, хто вже повертається, просять не з'їздити з доріг і не заходити в лісосмуги, і оминати всі незвичні предмети. Дві третини киян, які виїхали із столиці через бойові дії, вже повернулися. Про це в ефірі телемарафону сказав мер Віталій Кличко. Повернення містян відбувається попри застереження військових, що поспішати через високу загрозу ракетних ударів не варто. Кличко нагадав про ще одну небезпеку – замінування прилеглих до столиці територій. Каже, через підриви вже загинуло кілька людей. Пересування комунальним транспортом міста, зі слів мера, ускладнене. Не всі маршрутки і автобуси курсують, як раніше. Але стабільніше працює метрополітен. У прес-службі підземки повідомляють, від завтра інтервал руху потягів скорочують удвічі. Вони курсуватимуть щопівгодини. Станції Майдан Незалежності і Кловська проїжджатимуть без зупинки. В Одесі у дворі одного з житлових комплексів демонтували декоративний літак, аби росіяни не сприйняли його за бойовий та не відкрили вогонь. Розмальований декоративний Як-40 був встановлений на французькому бульварі у 2016 році як інсталяція і фотозона для туристів. Літак навіть розмалювали героями мультфільмів, міньйонами. Але тепер цей літак може стати мішенью для обстрілів, кажуть активісти.
Ми знаємо, що російські військові не сильно розумні, і вони навіть не розуміють, де пам'ятник, де не пам'ятник. Вони чомусь подумали, що наша армія користується Т-34 часів Другої світової війни, та ось, власне, відкрили по ньому вогонь. Тому, аби вберегти житлові квартали, від обстрілів в Одесі відбувається демонтаж арт-об'єкту, схожого на літак.